коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол – вільне дихання вільним людям. Ви не публічна особа, ви дуже рідко даєте інтерв'ю, майже ніколи, тому я вдячна, що ви погодилися. Пройшов рік. Яким це рік був для вас? Я справляюся зі своїми емоціями. Для мене було це важливо, що я подаю приклад дітям того, що і вони можуть, значить, справитися. А сказати, яким цей був рік, мені здається, що його не було насправді. Ви дружина 12-го міністра внутрішніх справ, Денис Монастирський, людина абсолютно не публічна, і частина його публічності – це була частина його роботи. І от в перші дні повномасштабного вторгнення він фактично почав діалог з нами. Він почав вести відео-щоденник, але був ще один щоденник. Щоденник написаний від руки. Ви його читали? Я частково читала цей щоденник, і зараз вони знаходяться у мами Дениса. Денис дійсно вів, майже постійно він вів щоденники і в шкільні роки, і в студентські роки. Це були більше погляди на життя його. Останні записи – це практично наш період перед одруженням. Він ділився своїми враженнями про те, що от нас чекає майбутнє подружнє життя. 2019 рік, умовно, він став депутатом, у 2021-го став міністром. Ви, коли виходили заміж, ви думали про те, що ви виходите за майбутнього керівника такого рівня? Так. Я вважаю, що я виходила заміж вже за лідера. Він насправді вмів вести за собою людей. Але що цікаво, він ніколи не вважав себе вище за інших. Один із студентів в спогадах, я пам'ятаю, бачила запис, він сказав, що Денис, коли зустрічався зі студентами, було таке враження, що він не хоче бути вищими над ними, а хоче, щоб всі стали вище. Він юрист за освітою. Навіщо йому було це все, міністерська посада? Це амбіції? Я думаю, це було більше не про те, навіщо мені це все. А це було більше про те, що про певну місію. В одному з інтерв'ю він сказав, що він розуміє, на яку він жертву йде. Як людина, як професіонал. Для Дениса однозначно це не було тягарем. Але жертвою в тому плані, що ти розумієш, від чого ти відмовляєшся. Що ти розумієш, що з цього моменту ти живеш не для себе і для своєї сім'ї. Ви відмовляли його? Я була не в захваті від цієї ідеї. 8 місяців він пробув на посаді, і почалося повномасштабне вторгнення. І багато нестандартних рішень, які приймалися в той час, приписують саме йому. Власне, видача зброї, ці прес-тури до Бучі, після того, як вона була звільнена. Ось цей нестандартний підхід у всьому. Звідки це? Я би тільки не називала це нестандартністю, я би називала це особливістю. Це ота сміливість брати на себе відповідальність. Те, що ми називаємо нестандартним, для мене це було очікувано. В перші тижні ми намагалася зізвонюватися практично кожного дня. Ми дуже близькі, тому це те, в чому ми черпали цю силу. Це фактично було, ну, як правило, це десь о 12-й ночі. Звичайно, я завжди запитувала його, як справи. На початку була стандартна відповідь – стабільно, складно. Але сказати, що він був наляканий, ніколи абсолютно. Про що ми розмовляли? От я пам'ятаю, що тоді цікаво, але ми вже тоді, це тільки перші дні повномасштабного вторгнення, але ми вже говорили про, фактично, про майбутнє. Про те, що нас очікує, коли ми переможемо, про те, якою має бути ось ця безпечна країна для українців. В одному з останніх інтерв'ю він сказав, що його абсолютний точний план, який він визначив для себе як міністр, більше часу проводити з родиною. Денис Монастирський, не міністр. А батько і чоловік, який він? Для мене він найкращий чоловік. Я вважаю, найкращий батько. Були походи в ліс з розпалюванням багаття, були походи на байдарках, були походи в гори. Хто із синів більше схожий на батька? Вони обоє. Це помічається в рисах характеру і в якихось просто навіть в словах, в поведінці, в зовнішності, звичайно. Міг просто відвести дитину в школу, будучи вже міністром? Звичайно, він міг би, але він не відводив, тому що реально не було часу. Але я дуже вдячна Денисові, він залишив ось ці відеощоденники, він залишив. І навіть якщо він не може бути присутній фізично зараз з ними, він зробив дуже багато для того, щоб вони могли пишатися своїм батьком. Коли ви тільки познайомилися? Чим він вас зачепив? Ми познайомилися, до речі, ще
ще до того, коли я була студенткою. Потім, фактично, майже 4 роки ми взагалі не бачилися. Але що цікаво, що об'єднала нас все ж таки культурна діяльність. Ми разом писали книгу про культурні пам'ятки і культурні об'єкти міста Хмельницького. Ось тоді, мабуть, було таке більше пізнання один одного і розуміння того, що в нас є дуже, дуже багато спільних інтересів, спільних поглядів. І потім ми вже обговорювали, після того, коли ми вже вирішили одружитися, що це було по великому рахунку, ніби ти впізнаєш ту людину, з якою ти домовлявся, щоб зустрінетися колись, і ось ви нарешті зустрілися. Він не був кабінетним міністром. У нього була велика життєва необхідність бути з тими, хто знаходиться в біді. Бути там, де щойно відбулись вибухи і постраждали люди. Він дуже любив розповідати і мені, і дітям якісь героїчні вчинки наших військових. Він захоплювався багатьма з них, фактично всі його відрядження. Вони були гарячі точки. Коли ви з ним востаннє бачилися? Це був ранок 18 січня? Так. Пам'ятаєте той ранок? Звичайно. Посекундно і похвилинно. Я скажу, що того ранку було абсолютно те, що і кожного ранку. І перед прощанням обов'язково були обійми. І слова про те, що ми один одного любимо, обов'язково. Не було у вас перечуття якогось? Я завжди собі от уявляла, що коли в тебе є така рідна і настільки близька людина, ти обов'язково, якщо буде якась небезпека, ти обов'язково відчуєш, зможеш якось попередити. Але цього разу от реально. Взагалі, ніяких перечуттів. Я думаю, що в Дениса так само. І він абсолютно радісно готувався до цього відрядження, що нарешті він зможе знову вирішити певні питання, які накопичилися. Як ви для себе пояснюєте те, що трапилося? Це доля? Я поки що для себе не пояснила. Що не встигли сказати? Думали про це? Мабуть, немає такого, щоб я не встигла сказати. Сила нашої сім'ї, я вважаю, була взагалі в тому, що ми могли обговорити будь-що і обов'язково це робили. Звичайно, що зараз в мене дуже багато є того, що хотілося б обговорити, і немає цієї можливості. Але я звертаюся. Тоді в катастрофі загинули колеги Дениса. Ви спілкуєтеся з родинами? Практично з усіма, так. Вони для мене дуже цінні. Ну, в силу того, наскільки я можу це робити, я підтримую. Вони підтримують мене. 18 січня 2024 року буде прем'єра ще одного фільму про Дениса Монастирського. Про що цей фільм? Я знаю, наскільки Денис цінував і наскільки він вважав важливими історії героїв. Не тільки тих, які віддали життя за Україну, але ті, які по великому рахунку сьогодні є цими героями, які служать Україні віддано і щиросердно. Я вважаю Дениса героєм, абсолютно. Я вважаю, що абсолютно свідомо вважаю, що він заслуговує на те, щоб цей приклад був показаний. Коли він бачив якісь такі дуже класні цитати, він просив свою помічницю Тетяну Шутяк, щоб вона йому роздрукувала, і в нього за спиною завжди стояли такий цілий набір цитат, такий найулюбленіших. Одна з них теж вона мені дуже подобалася, тому що вона абсолютно відображала стиль лідерства Дениса. Завдання лідера в тому, щоб було більше лідерів, а не в тому, щоб було більше тих, хто слідує за лідером. І я думаю, що цей фільм, моя мета була, щоб він був саме про це. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую.